Запалювати свічки 1 листопада на могилах рідних почали римокатолики ще у X столітті. У XIII столітті у Західній церкві це стало традицією. На наших же теренах запалювати свічки 1 листопада на могилах рідних та близьких почали на початку ХХ століття. І з кожним роком все більше людей підтримують цю традицію. Це з'явилося вже в теперішній час більш так поширено, оскільки багато наших людей їздять на Захід, як в паломницькі поїздки, так і їздять з метою покращення свого добробуту, їдуть в пошуках праці і, повертаючись звідти, привозять різні цікавинки. Одною з таких вже релігійного характеру цікавих моментів стало якраз виставляння свічок на цвинтарях 1 листопада. Тобто, пояснює отець Андрій, в Україні церква не наполягає на цьому. Це власна воля християн. Чимало тернополян також її підтримують. Сьогодні такий день, перше число, всі люди збираються поминати. Ми були в церкві самого ранку, а тепер на цвинтар, на один, на другий. І по домам, вечором дуже багато людей, де багато транспорт буде, правда, ходити, але хочеться скоріше, щоб потім вдома бути. Прийшла помінути своїх батьків. Тому що так сталося, що вони загинули один день, і ми щороку і стараюся на річницю їхню завжди бути, і на поминальні дні. Чую їхню допомогу, і коли я молюся за їх упокій, то я чую, що вони моляться за нас, допомагають сім'ї, якщо молюся за когось другого, то їм, можливо, допоможуть, тому що були праведні люди, і, звичайно, що треба помінути в такий поминальний день. Добратися сьогодні до кладовища в Підгородньому було напрочуд легко, кажуть мешканці міста. Добратися – нормально, добре. Є додаткові автобуси, може, звернули увагу чим? Так, є додаткові, 11, 27 і 30 їде. Тобто добратися можна без того? Можна, так. Східно сіли на 11-ку маршрутку, то добре сполучення. А от ми зараз на Миколинецьку їдемо, фактично нема чим їхати. Треба їхати зараз пересадками. Сьогодні дуже гарне сполучення. Їдуть всі маршрутки, от я 11-м, то зразу сіла за 5 хвилин на маршрутку і за 15 хвилин добралася. Так що сьогодні гарно добиратися. А якщо в будній день не в такий, як сьогодні поминальний, то, звичайно, що важче добратися. Треба сідати на тролейбус і від Карпат іти. Щодо тих, хто не має можливості відвідати в цей день могили рідних, то є й інші визначені дні, коли можна помолитись за покійних. В церкві є давня практика, ще від початків, тобто, щоб в суботу звершити поминальну божественну літургію, молитися за наших покійних. Згадуємо також перша неділя після здійснення Святого Духа на апостолів, коли святкуємо всіх святих, Димитрієва субота, коли згадуємо також наших усопших братів і сестер, це загальне почитання, загально прийнята така практика. До слова, 1 листопада в греко-католицькій церкві вшановують також пам'ять митрополита Андрея Шептицького, який помер в цей день 1944 року.